Землю за палацом творчості дітей та юнацтва виділяли в оренду під будівництво спортивного майданчика. Але наразі там почали зводити зовсім інший об'єкт, каже Альона Береза. Історія цього будівництва розпочалася ще там в березні 2010 року, коли приватне підприємство «Славськ Турк» отримало земельну ділянку площею 5 тисяч квадратних метрів під влаштування спортивного майданчика критого типу з організацією дитячих клубів по фігурному катанню. Найбільше, що викликає занепокоєння, це те, що там на сьогодні відбувається будівництво абсолютно іншого об'єкту, ніж було заплановано. Приватне підприємство уже двічі отримувало містобудівні умови. Спочатку на спортивний комплекс, зараз на фізкультурно-оздоровчий, продовжує Альона Береза. Перші містобудівні умови підприємство отримало ще в 2012 році. Передбачалося будівництво спортивного комплексу з льодовою ковзанкою, басейном, залом для танців, боулінгом та залом для занять спорту. У 2016 році в жовтні місяці було отримано ще один пакет містобудівних умов. Тут же мова йде про будівництво фізкультурно-оздоровчого комплексу з підприємствами харчування. Даний об'єкт, який передбачається там будуватися, він суперечить функціональному призначенню цієї земельної ділянки. На вулиці Свободи поряд з Палацом творчості будується фізкультурно-оздоровчий комплекс з підприємствами громадського харчування, каже головний архітектор міста Максим Дружинін. Додає, порушень у будівництві оздоровчого комплексу поряд з палацом він не вбачає. Це буде рекреаційна зона, база відпочинку, об'єкт відпочинку. Земельна ділянка давно вже в оренді у фірми «Славськ Тур». Вперше були видані містобудівні умови та обмеження в лютому 2012 році, а також були перевидані в жовтні 2016 року, тому що була трохи змінена конфігурація з дотриманням всіх вимог ДБНу. На мій погляд, то, що я побачив і проаналізував, заперечень до 2016 року в жовтні місяці, коли були видані містобуди, там немає ніяких претензій, тим паче ДАБІ вже видало на початок будівництва декларацію, не будують. Альона Береза каже, будь-яке будівництво на березі річки є сумнівним. Вся зона на двох берегах – це зелена зона. Цільове призначення там було як рекреаційні землі. Тобто наскільки там зараз розвиваються масштаби будівництва і ще там є дотримання 100-метрової зони, але 100% будь-який об'єкт, який там буде влаштований, відпочинковий, спортивно-розважальний, будь-який, він буде все рівно впливати на річку. Забудова на берегах річок зменшує площу водоохоронної зони, що призводить до висихання та забруднення річок, каже заступниця начальника управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста Хмельницького Інна Куцька. Забудова водоохоронних зон, заплав річок призводить до порушення їх гідрологічного режиму. При інтенсивному будівництві в заплавах зменшується площа водозбору. На цій території, на площі водозбору, відбувається живлення річок. Наприклад, через атмосферні опади, підземні джерела, там потічки різні. А в реаліях зміни клімату при малій кількості опадів у нас річки і так миліють. І санітарно-екологічний стан їх погіршується ще через те, що в процесі будівництва в таких зонах не передбачають локальні очисні споруди на поверхневі стоки. Тобто з забудованих територій поверхневі води потрапляють у річку і вони додатково її забруднюють. Керівництво приватного підприємства «Славськ Тур», яке є замовником будівництва фізкультурно-оздоровчого комплексу на березі Південного Бугу, від будь-яких коментарів Суспільному відмовилося. Неля Шпулак, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.